Хрест – це символ Божої любові, досконалої Христової жертви, символ відкуплення і спасіння, Христової перемоги над смертю і дияволом. Віддаючи честь Святому Хресту, люди віддають честь Христовій жертві, мукам і смерті. Під час літургії на свято Воздвиження Чесного Хреста християни поклоняються Христу зі словами «Христу Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо». Ми при хрещенні отримуємо хрест Христа. Хрест для нас служить символом не тільки спасіння, але він для нас світильник, маяк, сопровідник, дороговказ, опора на все наше життя. Бо через хрестне древо було і спасіння роду людського. І ми тим самим хрестимось в ім'я Ісуса Христа, в Його розп'яття. Людина, розкладаючи руки, є прообраз Христа. І птаха по польоті є прообразом Христа. І куди б ми не кинулися, хрест є, існує постійно і живе разом з нами. Ісус Христос добровільно взяв хрест на свої плечі, виніс його на Голгофу, віддав себе в жертву за людей, але зробив це з великою любов'ю. На Воздвиження Чесного Хреста люди особливо відчувають любов Ісуса, який страждав на хресті за людські гріхи. Прославляючи самого Христа, ми повинні завжди дивитися на розп'яття. Глянувши на розп'яття, ми бачимо Ісуса Христа як страдальця, але тим самим ми бачимо любов, прихильність, як покору. Ми тим самим і зближаємося до тих страдальних мук, які Ісус Христос перетерпів на самому Христі. І хотіло б, щоб ми були співчутливими, доброзичливими, відданими, щоб ми любили Господа понад усе. У Надставній церкві Воздвиження Чесного Христа в Тернополі завтра храмовий праздник. Священики відслужать святкову літургію об 11-й годині.